Басист з гурту Гревен Греви потрапив в ДТП. Фото у Миколаєві у вечері 7 серпня. Учасник гурту Гревен Греви Сергій Офік потрапив в ДТП. В результаті події ніхто не постраждав. Про це повідомив кореспондент видання 0512. Причиною аварії стало недотримання дистанції між автомобілями. Під час руху водій Дайво не обрав безпечної дистанції, внаслідок чого допустив зіткнення з Гели. Сказано в повідомленні, за кермом Дайвого під час зіткнення знаходився йофік. В результаті ДТП обидва автомобілі повчили незначні пошкодження. Раніше повідомлялося, що очевидець опублікував відео з місця ДТП в Чечні за участю легкомоторного літака Ра 0508, який при зльоті з проїжджої частини на швидкості врізався в автомобіль іж, за матеріалами сайту Ньюс.